цьому шматку тканини написані далекі для звичайного француза слова. Путін, тут вам не Крим і не Донбас, а тримають саморобний плакат не хто-небудь, а нащадки царських та князівських родин. Вийти на протест мусила батьківщина, яка раптом вирішила прийти на Лазурове узбережжя. Цвинтар Кокат у Ніці. Тут на кожному кроці історія. І за цю історію Росія розпочала справжню війну. Про це місце білогвардійці-мігранти писали пісні. І емігрантські остались приют, кладбище Сен-Жені і Кокат. Тут похований, як кажуть, світ Російської імперії. Дружина імператора Олександра ІІ, білогвардійські офіцери. Майже 100 років це місце цікавило лише туристів та іммігрантів із прізвищами, як із дореволюційних романів. Але тепер ним зацікавилася Росія. Вона хоче забрати цвинтар, який належить іммігрантській общині Ніци. Кладбище – це місце, де лежать всі наші. І все. А почему это должно принадлежать России? Логика – это русская территория. Она никогда России не принадлежала. Это всегда была французская территория. В условиях вот такого проседания экономического и репутационного Путину приходится вот подкручивать вот такие вот эту махину пропагандистскую, такую ура-патриотическую. Путину нужно кидать электорату какую-то другую кость. Найбільші дипломатичні та юридичні бої Росія розгорнула навколо цієї могили. У Кремлі про генерала Білої гвардії Миколи Юденича мріють перевести до Москви. Причому сам Юденич ніколи цього не заповідав. Ми отримуємо заявлення про те, що от просимо, вони звичайно знаходять яких-небудь родичів, а якщо такових немає, то їх видумують. І Юденич вже далеко не перший, на чий прах Росія відкрила полювання. Це вражає желанием увести в Россию наиболее известных. Это было сделано с Деникиным, это пытались сделать с Шаляпиным. Невідомий факт – це намагалися зробити із рештками прем'єра часів Царської імперії Петра Столипіна, який похований у Києві. На переговори московські емісари приїжджали в 2013-му. Прибувся до губернатора Саратовської області, і це було фактично там за кілька місяців до початку Революції Гідності в 13-му році. І вони активно приїжджали і пропонували вивезти рештки Столипіна, які поховані за його, до речі, заповітом, на території Києво-Печерської лаври. Але цікаво, як вони намагалися це зробити. Вони пропонували суму 20 мільйонів доларів, яка передбачала частину хабаря прямого в кишені людей, які завідують Києво-Печерську лавру, а частина так званих подаянь в Українську православну церкву Московського патріархату. Не жаліли росіяни грошей і на архіви соціал-демократів початку 20-го століття. Вони зберігаються в Австрії. Москва пропонувала кілька мільйонів євро, аби вивезти їх до себе. У них справжня, а не видумана радянською владою історія про те, як робилася Жовтнева революція і хто насправді її фінансував. Проливає світло на діяльність Володимира Ілліча Леніна, який вів далеко не, скажімо таке, скромне життя за кордоном і статки його походження. В підсумку їм не вдалося ці архіви викупити. Справжня детективна історія розгорнулася із сорочкою імператора Олександра ІІ, того самого, якого вбили революціонери наприкінці 19-го століття. Російському послу во Франції вернули украдені реліквії імператора Олександра ІІ. Російські пропагандисти з надривом розповідають про перемогу. Тільки от ситуація виглядає навпаки. Хто у кого вкрав – це ще питання. Обратились в Міністерство культури, що якоби ісчезли ці предмети, і що вони були нами украдені. Тобто ми самі у себе украли, або як це вважати, я точно не знаю. Гусарський мундир та сорочка з камізелькою, в яких був смертельно поранений імператор, зберігалися в емігрантів майже століття. В цьому же своєму любимому мундирі Олександр запечатлен на портреті, який при житті імператора висів в спальні його супруги Екатерини Юрівської. І нікому до них не було діла, поки до Парижа не прилетів Путін. Реліквії тимчасово попросили в емігрантів, аби показати господарю Кремля. Але все було даремно. Кортеж умчав Путіна в аеропорт повз імператорські артефакти. А от мундир із сорочкою до нащадків царських та князівських родів так і не повернулися. Росія сучасна, а методи радянські. Російська Федерація
конце концов, на нас нападает тем, что она захотела завладеть нашим имуществом. Потому что ей надо все. Надо все, что историческое. Хоче ее использовать для своих целей. Цей собор Росія у французької громади іммігрантів вже відібрала. Це свято Миколаївський собор у Ніці. Кілька років судів і іммігранти білогвардійської хвилі програли Росії. З іншого боку, всі ці масштабні полювання за скарбами потребують шалених вливань. Суди, хабарі, логістика, медіа. Звідки ж гроші? Істочником денег олігархата є власть. Тобто Путін просто, у нього є продрозверстка, він може сказати там, тому чи іному чоловіку, в залежності там, від його склонності, що, слухай, Вась, там, ну вот, 20-30 миллионов надо там на благое дело. Родине надо. И Вася идет, это делает, потому что он понимает, что если он это не сделает, то потом у него будут проблемы. Але навіщо все це Росія? Що насправді стоїть за полюванням за реліквіями? Так Росія переписує історію? Об этом было заявлено, что история должна служить нынешнему времени.